Минулої ночі горіла Москва, а у парламенті призупинили діяльність фракції ОПЗЖ. Доброго вечора, ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. Починаємо з перемог наших захисників – Збройних сил України. За минулу добу вони відбили 8 ворожих атак на Донеччині та Луганщині. Десантно-штурмові війська Збройних сил заявили про визволення від російських окупантів населених пунктів у південних областях України. Крім того, голова Криворізької обласної воєнної адміністрації Олександр Вілкул повідомив, що Збройні сили відтіснили російські війська від Кривого Рогу на 40-50 кілометрів. Підрозділ морської піхоти збив російський безпілотник «Орлан-10», а згодом завдав поранень групі окупантів, які намагалися врятувати свій безпілотний літальний апарат. А Чорнобаївка відбулась в 15-те. Цього разу там були знищені склади з боєприпасами Кримського 22-го армійського корпусу. А з початку повномасштабної агресії лише українські сапери знищили понад 20 танків росіян на сході. Загалом же станом на сьогодні Росія вже втратила 753 танки. Але головна перемога минулої доби – це, безумовно, підбитий крейсер «Москва». Вчора українськими протикорабельними ракетами «Нептун» був вражений ворожий крейсер «Москва». Це саме той корабель, який захисники острову Зміїний відправили у відомому напрямку. Спочатку оперативне командування «Південь» повідомили, що уражений російський крейсер отримав суттєві пошкодження, а після пожежі перекинувся і почав тонути. Однак пізніше у Пентагоні повідомили, що «Москва» на плаву та рухає на схід, ймовірно, до Севастополя. По-перше, це просто красиво і, ну, дуже символічно. Лише вслухайтесь. Горить Москва. Москва йде на дно. Ракети вразили Москву. А по-друге, у Forbes порахували, що на закупівлю ракет «Нептун» у 2021 році Україна витратила 26 мільйонів доларів. Два влучних постріли цими ракетами завдали Росії втрат на 750 мільйонів доларів. Ми впевнені, це одна з найкращих інвестицій України. По-третє, на борту в момент атаки могли бути 510 членів екіпажу, каже українська сторона. Враховуючи насиченість крейсера зброєю та боєкомплектами, найімовірніше шансів на порятунок ні у Москви, ні в екіпажу не було, так вважають військові експерти. По-четверте, після того, як ракетний крейсер «Москва» з 16 крилатими ракетами виведений з ладу, сумарний залп крилатих ракет кораблів Чорноморського флоту Росії зменшився з 72 до 56. П'яте, інші російські кораблі, які діяли на півночі Чорного моря, обісралися і відійшли на південь, далі від українського берега. Пречудові новини, погодьтесь. Звісно ж, пропагандисти весь день билися в істериці і з хвилини на хвилину змінювали версії. Хоч і визнали потрапляння у крейсер, до останнього намагалися довести, що корабель не сильно ушкоджений. Що ж, правду, як завжди, приховати не вдалося. Але є ще кілька цікавих спостережень. Сьогодні в авіапросторі Росії та Європи фіксували переміщення норвезького медичного гвинтокрила. Схоже, що він забрав якийсь цінний вантаж з Росії та доставив його до лікарні у Норвегії. Тим часом з Росії нібито вилетіли і літаки «Газпрому», а кілька літаків-високопосадовців приземлились у Севастополі. Отож, є кілька версій. Серце Путіна не витримало удар по Москві, або ж у Шойгу справді інфаркт і він при смерті. Тут нагадаємо, Шойгу вже давно не з'являється на публіці. Ще одна версія – когось із них, а може обох, намагаються прибрати. Пишіть ваші здогадки у коментарях. Ще трохи прекрасного – новини про затримання Медведчука. Відосики Оксани Марченко не врятували їх родину від арешту майна. Львівський суд арештував 154 об'єкти майна Медведчука та його дружини Марченко. Про це повідомили в ДБР. Серед них – моторна яхта, 26 авто, 23 будинки та 30 квартир. Також арештували частки в статутних капіталах у 25 компаніях, бенефіціарними власниками яких є Медведчук або Марченко. Сподіваємось, всі арештовані активи підуть на відновлення України та потреби наших захисників. Щодо проросійських сил в Україні, то, як вчора і анонсували Руслан Стефанчук та Олексій Данілов, сьогодні у Верховній Раді припинили діяльність депутатів ОПЗЖ. Утім, депутати продовжать працювати як позафракційні. Сподіваємось, усі вони будуть відповідати і відповідати за заслугами за багаторічне просування інтересів Кремля в українському медіапросторі. Ну і після наших
перемог можемо поговорити про рух Росії на дно. Австралія запровадила новий пакет санкцій проти Росії. У санкційному списку «Газпром», «Транснефть» та «Ростелеком» та зупинила поштовий обмін із Росією. Власник прав на шрифти Times New Roman, Arial, Verdana, Tahoma та Helvetica, американська компанія Monotype, закрила доступ до їх каталогу на сайті для російських користувачів. Що ж, Comic Sans – прекрасний шрифт для офіційної документації РФІ. А великі світові торгові будинки планують скоротити закупівлю нафти та палива у російських державних нафтових компаній вже 15 травня. Тож, навіть піти з козиря і маніпулювати своїми енергоресурсами у Росії вже не вийде. І навіть російське золото більше не потраплятиме на світові ринки. Через санкції одна з найбільших золотовидобувних компаній в Росії Петропавловськ планує продаж своїх дочірних компаній. Так і інвестори компанії можуть залишитися без будь-яких виплат. Тепер трошки про зброю. Європейський Союз закрив лазівку, яка дозволяла урядам країн-членів експортувати в Росію зброю, незважаючи на ембарго, яке набуло чинності в 2014 році, після того, як Росія анексувала Крим. А от для України все навпаки. У Пентагоні заявили, що низка країн НАТО скоро оголосять про передачу танків Україні. Тож чекаємо нові джавеліни, байрактари, танки, боєприпаси, гвинтокрили, літаки і все-все-все. А поки з вірою у всі сили оборони України, бажаємо тихої та спокійної ночі. Почуємось!